під Києвом рятувальники витягли лисеня з браконьєрської петлі. Про те, що тварина потрапила в пастку, повідомили місцеві. Лисеня вони помітили неподалік селища Бородянка в заплаві річки Здвиж. Тваринка не могла самостійно вибратися із петлі браконьєрів, тож на місце викликали рятувальників. За допомогою підручних засобів вони звільнили тваринку. Налякане і виснажене лисеня попрямувало в природне для себе середовище.